Другий етап медреформи призвів до суттєвих скорочень фінансування обласних центрів психічного здоров'я. Реформа передбачає фінансування таких закладів Національною службою здоров'я через пакети медичних послуг, але бюджетом 2020, який був складений ще восени минулого року, передбачено дещо інше. Фінансування зовсім не те, на яке розраховували, зокрема, в Одеському обласному центрі психічного здоров'я. Стоїмость перебування в центрі – 11 тисяч. 7400, ладно, мы что-то доработаем, мы какие-то платные хозрасчетные услуги, мы где-то что-то, дайте хотя бы эти 7400, за паллиативную 7800 гривен. С учетом того, что у нас есть реанимация, интенсивная терапия, они говорят, будет повышающий коэффициент. Значит, мы еще немножко должны добавить, а у нас все это есть, у нас все это есть. А в итоге мы получаем на одного пациента 4800 гривен. Понимаете? То есть пришел апрель, стартовала наш, мы перешли. Когда дело дошло к оплате, мы получаем вместо 7,4-7,800 тысяч гривен, мы получаем 4,800 на одного пациента. Вот и все. Фінансове скорочення з боку Національної служби здоров'я автоматично призводить до суттєвого зменшення заробітних плат фахівців. Щоб цього не відбувалося і люди не звільнялися, обласний центр психічного здоров'я розраховує на допомогу облради і міськради. До речі, обласна рада вже виділяє кошти на підтримку та лікування душевних хворих. Тобто ми повинні одразу моментально людям зрізати на 50% заробітну плату, пацієнтів наполовину кормить, наполовину лечить, либо половину надо выписать и половину сотрудников сократить. Вот это катастрофа получилась. По процентам еще могу сказать такой момент. Подход НСЗУ к тому, что какой подход был в разработке финансирования, мы не знаем. Вот мы подали наши данные, это в сравнении с 2019 годом, а нам дали 43% по отношению к 2019 году. В облраді готові допомогти центру, але без перегляду урядом витрат на медицину ефективно працювати цей напрямок не зможе. Потрібно не тільки збільшувати бюджет, але й повністю переглянути ефективність роботи подібних закладів. Я вважаю, що медична реформа – це не лише фінанси, це і якість медичного обслуговування, і зміни мережі, і так далі, і системи взаємодії між пацієнтом, лікарем, адміністраціями і так далі. Однак я переконаний в тому, що наразі ми зіштовхуємося з банальною такою проблемою, яка дійсно може зруйнувати все позитивне, що було – це фінансування. Державний рівень 100% треба переглянути тарифи, однак ще раз скажу, що тариф має переглядатись в жорсткій прив'язці до якості, до зміни мережі, до зміни менеджменту і так далі.